Всім привіт! Ви дивитеся Trading Algorithms. Я Влад. В цьому відео я покажу індикатори, які допоможуть читати стрічку принтів навіть трейдерам-початківцям, виявляти логічні паттерни поведінки покупців і продавців і прогнозувати подальшу поведінку ціни. У попередньому відео ми говорили про основи ціноутворення. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Якщо ви не дивилися, то перегляньте спочатку його, оскільки це логічне продовження попереднього відео. Одне з популярних питань – як знайти великого гравця під час торгівлі. Найпростіший спосіб – це знайти великий об'єм угоди. Це хороший індикатор, але зараз багато просунутих великих трейдерів або компаній використовують роботів. Ці роботи здатні робити великі об'єми, і в стрічці буде видно дрібні об'єми, але за ними можуть стояти великі учасники ринку. Крім розміру виконаних біржових угод, важливі ще кілька параметрів – це швидкість і кількість проторгованих угод. Тому важливо аналізувати інтенсивність торгів як індикатор активізації торгових роботів. А активність торгових роботів – це індикатор інтересу великих учасників до поточних ринкових цін. На слайді ви бачите індикатор Aggressive Trading Patterns у дії на тіковому графіку. Мета індикатора – знаходити місця з інтенсивними торгами. Розглянемо приклад. Ціна ф'ючерсу на біткоін перебувала в даунтренді, і зліва ви бачите імпульс вниз за трендом. Зараз ми розглянемо, що сталося після зупинки падіння і корекції ціни вгору. Зліва скрін зі стрічки принтів, виділеної ділянки зростання ціни. Праворуч дві зростаючі свічки класерного графіка до синього прямокутника. У стрічці йдуть звичайні, з погляду логіки, торги. Продажі виходять у переміж з покупками, покупки трохи домінують, тобто їх більше і ціна зростає. Значить, у стакані немає великого опору покупцям. Уверху корекційного руху за кілька секунд у стрічці принтів інтенсивно з'являються різного розміру угоди на купівлю. Основна частина покупок проторгована протягом 30 секунд. Іде тотальна домінація покупців, оскільки принтів червоного кольору практично немає. За інтенсивною динамікою і місцем появи таких торгів наверху локального аптренда можна зробити припущення, що спрацювали стоп-лоси продавців. Або це може бути агресивний вихід продавців з своїх позицій з прибутком. Варто сказати кілька слів про природу спрацювання стоп-лосів, щоб розібратись в цьому детальніше. Уявімо, що ми шукаємо стоп-лоси продавців. Коли ви відкриваєте позицію на продаж, закриття позиції завжди призведе до покупок. Вихід із продажу може бути різними типами ордерів. Наприклад, якщо ви відкрили позицію на продаж і ціна пішла вниз, то ви закроєте позицію на продаж з прибутком, тобто нижче ціни відкриття. У цьому разі ви можете встановити Buy Limit Order, який у нашій ситуації можна назвати Take Profit'ом, або відкупите позицію ринковим ордером. У цьому прикладі після зниження з'являються ринкові покупки з явною перевагою. Такі сплески купівель під час зниження можуть викликати продавці, які виходять зі своїх продажів, купуючи за ринком, тобто натискаючи Buy Market. А якщо ви продали і ціна пішла вгору, найімовірніше ви виходитимете маркет-ордером на купівлю або стоп-ордером на купівлю, який у цьому прикладі буде стоп-лос ордером. Такий вихід з позиції відобразиться у відео ринкових покупок у стрічці принтів і кластерному графіку. Найчастіше це призведе до прискорення ціни і появи волатильної свічки. Як бачите, ці дві ситуації принципово відрізняються через місце, в якому з'явилися такі покупки. Тому в лівому прикладі купівлі можуть бути виходом розумних грошей з позицій на продаж, але так само можуть бути і входом у позицію на купівлю за хорошою ціною, оскільки вони відбуваються після зниження, тобто за кращою ціною, ніж була до цього для купівель.
У правому ж прикладі поява купівель найімовірніше буде пов'язана зі спрацюванням стоп-лосів у форматі buy-stop ордерів, які, спрацьовуючи, перетворюються на buy-market ордери, прискорюють ринок ще вище і можуть спрацьовувати за ефектом доміно, коли стоп-ордери на попередньому рівні штовхають ціну вгору і потрапляють на нову порцію стоп-лос ордерів і так далі. Виходить накопичувальний ефект, і ціна робить різкий стрибок, поки не з'являються лімітні ордери на продаж, які зможуть виконати ці всі стоп-лоси, тобто buy-market ордери. Це основна причина, через яку стоп-лоси часто можуть виконуватися за гіршою ціною, ніж були встановлені по факту. Особливо, якщо стоп-лос перебуває в скупченні з іншими стоп-лосами в одному ціновому діапазоні. Повернемося до нашого прикладу, де ціна рухалася в корекції вгору після трендового падіння. Після закінчення зростання ціни в стрічці принтів бачимо значну інтенсифікацію торгів і тотальну домінацію покупок. Простими словами, після зростання спрацювала безліч ринкових покупок, зокрема і великого розміру, що цілком можна ідентифікувати як знесення стоп-лосів продавців. Ймовірно, що в цьому сплеску покупок були не тільки стоп-лоси продавців, а й запізнілі покупці, які намагалися купити, але зробили це за гіршою ціною, ніж була раніше в нас нижче. Після цього сплеску ціна перестала рухатись вгору. Це підказує нам про виснаження ініціативи. Всі ці фактори підказують нам про ймовірне закінчення корекцій і майбутнє відновлення падіння. Після появи в індикаторі Aggressive Trading Patterns сигналу про ймовірні стоп-лоси, ціна ще намагалася кілька разів рухатись вище, але безуспішно. Сильний покупець не підтримав рух і ціна перейшла до фази зниження. Таким чином, за допомогою цього індикатора ви полегшуєте аналіз стрічки принтів і отримуєте на графіку місця ймовірних зупинок і розворотів ціни. Індикатор будуватиме блоки в місцях, де є інтенсивні торги, а дивлячись на місце, де вони з'явилися, ми зможемо припустити, чи то, скоріше за все, були стоп-лоси, чи то контртрендова спроба розвернути тренд. А дочекавшись реакції ціни, ми отримуємо зону підтримки або опору для торгівлі на її тестуванні. Варто зазначити, що сильні рухи часто супроводжуються кількома знесеннями стоп-лосів, які говорять про майбутню зупинку ціни. У випадку з сильним проривом рівня або переходом у фазу тренду на старшому таймфреймі, таких інтенсифікацій може бути набагато більше, ніж дві, які ви бачите на цьому прикладі. Зліва йдуть дві кульмінації зростання, а праворуч дві сильні кульмінації падіння. Тому варто поєднувати аналіз сплесків із загальним аналізом ринку для детальнішого розуміння того, що відбувається. Наприклад, для збільшення шансів на успішну торгівлю та гарний потенціал руху. Такі сплески цікаво відстежувати під час тестування сильних зон опорів на старшому таймфреймі. У цьому відео я не буду детально розглядати налаштування, це ми робитимемо в окремому відео або індивідуально з вами, оскільки це займе багато часу. Тут завдання показати вам, що можна побачити на графіку за допомогою цього та інших індикаторів. Наступний індикатор Order Flow Analytics більше підійде скальперам, яким важливо отримати під час торгівлі точку входу з невеликим розміром стоп-лосу. Цей індикатор генерує багато сигналів, тому його необхідно використовувати у зв'язці з рівнями або зонами, де очікується відскок ціни. Він складається з нижньої гістограми і блоків з рівнями та стрілками. Для початку скажу кілька слів про мікроструктуру ринку. На прикладі ви бачите секундний графік нафти за відрізок часу в 5 хвилин. Тобто базова структура всіх рухів складається з балансів у стрічці принтів і дисбалансів, до яких призводить агресивна сторона, тобто ринкові продажі. Як бачите, за 5 хвилин на нафті пройшло два повноцінних мікротренди, що складаються з мікродисбалансів, про які ми говорили на початку.
І коли ініціатива покупців закінчується, на ринку з'являється ініціатива продавця, яка розгортає ціну, формуючи нові баланси і дисбаланси даунтренду. Для пошуку мікроагресії покупців і продавців саме і створено цей індикатор. У ньому ви можете побачити ініціативу покупця або продавця, виділені блоками зеленого і червоного кольору. Так само в гістограмі можна побачити відсутність ініціативи, коли протягом тривалого періоду немає успіхів у просуванні у покупців або продавців. На цьому прикладі ми розберемо кілька ситуацій під час тестування зони опору. Будемо шукати паттерн, який я називаю перехоплення ініціативи. Цей паттерн має показати нам момент, в якому одна сторона перехоплює контроль над ціною в іншої сторони. Зліва на свічковому графіку бачимо зону підтримки, яка була пробита зверху вниз і тепер виступає опором. При підході ціни до цього рівня ми бачимо зелений сплеск у гістограмі та зелену рамку на графіку. У стрічці принтів, яка зліва, йдуть нічим не примітні торги, в яких немає явної переваги однієї зі сторін. Але індикатор показує, що є агресія покупців. Після невеликої зупинки в стрічці, яка праворуч, видно, як продавці почали домінувати. В індикаторі Order Flow Analytics з'явився червоний блок. У цей момент ми розуміємо, що продавець почав перехоплювати ініціативу, ціна почала рухатись під тиском продавця, і це місце буде ідеальним для точки входу. Через деякий час ціна знову йде тестувати нашу зону опору. Під час підходу до рівня в стрічці знову немає якихось явних ознак переваги покупців, але індикатор показує агресію покупця. Тепер нам потрібно побачити перехоплення ініціативи. У стрічці принтів з'являється домінація продавців і червоний блок, який буде для нас сигналом до дії. Як я вже говорив, цей інструмент створений насамперед для лову невеликих відскоків, тому не варто в кожному сигналі чекати великі позиційні відскоки. Розглянемо третій тест зони опору. На підході до зони в стрічці принтів бачимо вже знайому картину. На графіку є агресія покупця в зелених блоках, але після тестування зони опору не з'являються агресивні продавці. Це можна зрозуміти по нижній гістограмі, в якій не з'являються сплески продавця червоного кольору. Далі ціна йде на пробій рівня без особливих зусиль. Опору у вигляді лімітних продажів немає. Далі ціна закріплюється вище і повертається на тест пробитої зони зверху вниз. У цей момент з'являється агресія продавця, яка є спробою повернутися нижче пробитої зони, але в підсумку це не призводить до відходу ціни нижче зони. Після цього з'являється тиск покупця і ціна продовжує рухатися в бік пробою. Якщо у вас є система визначення тренда, ви можете шукати точки входу в заздалегідь визначеному напрямку для вас за трендом. Для цього відстежуйте активність покупців або продавців у потрібний вам момент. Наприклад, у вас є інструмент для ідентифікації тренда, як у мене. Я буду використовувати в цьому прикладі свій індикатор динамічних каналів з точками розворотів на пробитті каналу. Коли ми отримуємо сигнал у вигляді стрілки вгору про новий тренд і хочемо увійти з невеликим ризиком і гарним потенціалом, ми можемо увімкнути Order Flow Analytics у режимі пошуку сигналів на купівлю. Усі продажі ми повинні ігнорувати, щоб не торгувати проти тренду. Тепер ви будете відстежувати агресію в закінченнях мікрокорекцій. Сигнали з'являтимуться на пробої рівня об'єму від низу до верху, для того, щоб шукати сигнали на виходах з корекції. Наприклад, у даному випадку на ф'ючерсі євро стоп-лосс становив для цих сигналів від 37 до 50 доларів на один контракт. Потенціал руху становив у рази більше, що і дає перевагу цим сигналам. Перейдемо до аналізу окремих принтів у стрічці. До цього ми дивилися інтенсивність торгівлі, агресію покупців або продавців, тобто аналізували цілі блоки стрічки принтів.
Індикатор Moonsoon може відловлювати відфільтровані покупки або продажі та за реакцією ціни визначати потенційні точки розвороту, пастки для трейдерів. Я взяв ті самі зони, які розглядали в попередньому прикладі. Під час тестування зони з'явилися купівлі, які в підсумку не змогли призвести до пробою зони. Після чого ціна почала рухатись вниз, і ми отримали сигнал про пастку покупців. На наступному тестуванні зони опору з'явилися покупки, які не привели до пробою рівня. Стрілками я показав, де на графіку знаходилися покупки, виділені в стрічці принтів. Після їхньої появи ціна пішла вниз і ми знову отримали сигнал про пастку, в яку потрапили покупці. Задавши необхідний фільтр, ви можете відловлювати дії тільки екстремально великих угод, які точно належать до великих трейдерів. Таких угод буде небагато, але ви будете впевнені в тому, що вони належать комусь важливому. На цьому я закінчую огляд 3 індикаторів. Сподіваюся, вам вони сподобалися і здалися корисними. Якщо так, переходьте за посиланням в Telegram-бот, який в описі до цього відео, і дізнавайтеся деталі про те, як їх отримати собі. Наступне відео буде присвячено аналізу структури ринку. З цього починається будь-який розбір графіків, щоб зрозуміти стан ринку в поточний момент. Підтримайте це відео репостом і лайком, напишіть будь-який коментар, ви знаєте, що це допомагає YouTube просунути це відео. До зустрічі в наступному відео.